Продовжуємо розповідати вам про найважливіше зараз, про ситуацію на Херсонщині та про перебування у російському полоні розповість місцевий журналіст Олег Батурін. Вітаю вас! Розкажіть, де ви зараз знаходитесь, чи в безпеці? Так, я зараз перебуваю на підконтрольній українській території. Мені та моїй родині вдалося виїхати з тимчасово окупованої Херсонщини на початку квітня. І зараз я перебуваю на заході України. Я читала буквально вчора, позавчора ви писали про те, що погрожують вашим родичам, які залишилися на окупованій території. Розкажіть про це детальніше. Я би міг не звертати увагу на подібні погрози, але я згадав про те, що мої батьки розповідали буквально приблизно 10-11 березня, за кілька днів до мого викрадення, про те, що мені загрожує небезпека, і мені наполегливо радять, ну, по-перше, припинити журналістську діяльність, по-друге, десь сховатися. І я про це згадав, коли мої батьки розповіли про те, що от зараз, кілька днів тому, про те, що ті самі люди через тих самих людей мені передають такий привіт і так само наполягають на тому, щоб я припинив свою журналістську діяльність, і щоб в разі чого нічого не сталося з тими, хто залишився на тимчасовій території. Хочу запитати, в принципі, як ви, от ви кажете, що дуже подібно з тим, як ви потрапили у полон, як відбулося викрадення, як це все було, розкажіть детальніше. Це сталося 12 березня в суботу, після того, як мені зателефонував житель Нової Каховки, ветеран АТО, місцевий блогер, активіст Сергій Цегіпа і дуже попросив про зустріч з ним. Ми з ним домовилися зустрітися о 5-й годині вечора в місті Каховка на місцевій автостанції. Я прийшов на цю зустріч, можливо, відчуваючи тривогу, я не взяв з собою телефон, не взяв з собою документи, взагалі нічого з собою не брав. Прийшов на зустріч, але там його не було в цей момент. Натомість там була машина, цивільна машина з російськими військовими, які вискочили дуже швидко, повалили мене на землю, натягли на мене наручники і почали бити, і постійно питали мене, як мене звати, де у мене телефон, чому у мене немає з собою документів жодних. Я тоді їм назвався не своїм справжнім іменем, вони мені не вірили, і, можливо, саме тому вони постійно перепитували про паспорт. І вони були дуже агресивні і саме били за те, що, ну, що вони не можуть переконатися, що я – це я. Вони затягнули мене до цієї машини і привезли в сусіднє місто Нова Каховка. Це приблизно 15 хвилин їхати. І там уже в цьому місті почалися зі мною допити, розмови, погрози. Починалося все з того, що мене погрожували вбити, погрожували покалічити, і ті люди, які мені про це говорили, вони від самого початку почали згадувати саме про мою журналістську діяльність. Тобто вони абсолютно чітко знали, ким я працюю. Вони цього не приховували, а потім, коли вони вже мене передали до рук, так би мовити, своїх російських кураторів, я можу лише підозрювати, що це були працівники ФСБ та Російської гвардії. Вони так само під час всіх наступних допитів починали свої допити з того, як мене звати, де я працюю, ким я працюю, тому вони чітко розуміли, з ким вони мають справу. Мають
справу з журналістом. І вони, зокрема, постійно, дуже часто мене розпитували про те, чому я був присутній на проукраїнських мітингах в Херсонській області. Я відповідав їм про те, що я журналіст, я пішов на ці мітинги як журналіст, і вони ніяк не могли зрозуміти, як, навіщо журналісту взагалі йти на ці мітинги. Вони намагалися мене звинуватити в тому, що я, ну, щось порушив, прийшовши на ці мітинги. Це якийсь нонсенс був. 8 днів ви перебували у російському полоні. Як вам вдалося вийти звідси? Чи вас відпустили? Як це все було? Так, мене відпустили. Мені здалося, що мене відпустили з кількох причин. По-перше, коли на другий день мене та інших полонених перевезли до ізолятора в місті Херсоні, то поступово цей ізолятор наповнювався новими захопленими людьми. Я чув, як кількість людей збільшується, і кількість допитів стає більше, і катувань інших полонених також збільшувалася ця кількість кожним днем. І переважна більшість цих полонених, цих захоплених, це були ветерани АТО, тобто колишні українські військовослужбовці. І мені здалося, що саме вони є такою основною групою людей, люди, які перебувають в зоні ризику і в зоні підвищеної уваги з боку російських окупантів. Це перший момент. І другий момент, як мені здалося, що взагалі це моє викрадення, воно було таким попереджувальним. Тобто я трошки дивувався тому, що мені не висувають якихось обвинувачень, принаймні так явно, а не опосередковано завербувати. Мене не намагаються там спровокувати те, щоб виконувати якісь їхні вказівки. Взагалі нічого такого подібного не було. Тобто це така була, більше нагадувала мені акт помсти з боку місцевих колаборантів, які були причетні до мого викрадення. Але загроза того, що рано чи пізно вони до мене прийшли знову, і залишалася. Тобто я сприйняв це як таку попереджувальне таке викрадення, і можливо це стало причиною того, що в певний момент вони мене відпустили, просто не знали, що можливо, що зі мною робити. Можливо, розголос, який був навколо мого викрадення, він переважав все інше, і ризики, тобто можливо в певний момент просто тримати мене стало невигідно, і вони мене на певний час пустили. Але залишатися на тимчасово окупованій території було небезпечно. Станом на сьогодні, чи часто відбуваються подібні викрадення, чи багатьох людей досі утримують в полоні? Що вам відомо про це? Так, практично щодня стає відомо про нові випадки викрадень людей в Херсонській області, зокрема в Каховці, в Таврійську, Новій Каховці та інших населених пунктах області. Про долю багатьох викрадених людей досі нічого не відомо. Наприклад, той же Сергій Цегіпа, який був викрадений в один день разом зі мною з Нової Каховки 12 березня, досі нічого про нього, нічого не відомо. Я 13 березня чув його голос під час одного з допитів, чув, як він своїм голосом назвав своє прізвище. Я тоді зрозумів, що він в полоні, в такій самій ситуації, як я, і коли він мені телефонував і запрошував на зустріч, то він уже, очевидно, був в полоні, і це була такий дзвінок пастка. От ви кажете, що деяких полонених. Так, хотіла перепитати. От ви кажете про те, що
акцентують увагу на журналістах, на атовцях, на місцевих активістах. Як, в принципі, про їхнє існування, хто вони такі, їхні імена і прізвища дізнаються росіяни? Тобто є якісь місцеві, які йдуть на зустріч, чи як це? Що стосується журналістів або представників органів місцевого самоврядування, яких так само викрадають. І от, наприклад, секретар Новокаховської міської ради Дмитро Васильєв вже більше одного місяця перебуває в полоні, і його доля досі невідомо, де він, що з ним, чи потребує він медичної допомоги, чи взагалі він живий, нікому це невідомо. А що стосується ветеранів АТО, військовослужбовців, що стосується патріотів, громадських активістів, яких так само викрадають, які так само в зоні ризику перебувають, то на них виходять через деякі списки СБУ, які потрапили до рук російських окупантів. На них виходять через інших викрадених людей, і коли у них відбирають мобільні телефони, і де залишаються якісь дані, якісь телефонні записи, таким чином виходять, і таким чином людей виманюють, приїжджають до них потім додому. Багато таких випадків було, і в моєму місті я був свідком деяких викрадень людей. Іноді просто людей, коли російські окупанти просто встановлюють де завгодно такі імпровізовані свої блокпости і просто починають перевіряти всіх людей, які проїжджають на своїх машинах або проходять пішки, вони дивляться в їхні мобільні телефони, і якщо їм щось не подобається, то вони одразу цих людей забирають. Такі випадки теж є. Ми всі, українці, захоплювалися, як у Новій Каховці, у Каховці, в інших містах Херсонщини, в самому Херсоні. Люди дуже активно виходили на мітинги проукраїнські, їх було дуже-дуже багато. І читала у вас на сторінці у Фейсбуці, що ви кажете, що станом на сьогодні люди дуже залякані, вони дійсно бояться, не мають найнеобхіднішого. Розкажіть, в принципі, про ситуацію на Херсонщині. Ситуація на Херсонщині сьогодні вкрай важка. В області, в населених пунктах, в селах, в містах, в селищах панує тотальний страх. Особливо, я можу сказати, наприклад, по моєму рідному місту, коли в Каховку 1 квітня увірвалися в будівлю Каховської міської ради озброєні військові і встановили, призначили, так би мовити, свого самопроголошеного мера. І то в місті фактично з того дня вже немає жодної легітимної влади. Тобто представники Каховської міської ради були змушені просто вийти з приміщення. Частина людей, частина чиновників були змушені через погрози виїхати з міста. І місто повністю під цей тотальний контроль взяли російські військові. І люди розповідають про те, що їм відтоді стало страшно навіть просто вийти на вулицю за хлібом. Тобто люди дуже бояться виходити. Люди бояться ввечері, вночі зайвий раз смикати світло у себе в квартирі, тому що вулицями їздить російська військова техніка, і вони ліхтарями світять у вікна. Придивляються вночі і ввечері, дивляться у вікна людей, і людей це дуже сильно лякає. Мені неодноразово розповідали мої знайомі про те, що їхні діти почали кричати увісні вночі, і наскільки їм страшно стало, і вони не можуть позбутися цього відчуття. Люди кажуть про те, що через цей страх, і особливо після того, що стало відомо про Київську область, про Донецьку область, що там наробили російські військові, люди побоюються, що рано чи пізно подібне вони можуть влаштувати, подібну резню влаштувати і на Херсонщині, і тому, і це також стає однією з причин того, що люди почали мати
в'їжджати з області. Напівпорожні стали вулиці в Каховці, в Херсоні людей виїхало, все менше стає людей. Залишаються ті, у кого або немає транспорту, або хто не може покинути своїх хворих родичів, літніх родичів, або дуже-дуже маленькі діти, кому страшно виїжджати. І люди, які виїжджали, намагалися виїхати, але в певний момент їм ставало страшно, вони поверталися додому. Бо це дуже велика напруга пережити таку кількість російських блокпостів, їх проїхати, проїхати через лінію фронту. Це витримують не всі люди. А наскільки реально, в принципі, виїхати з міста? Тобто, чи можна кожного дня, чи потрібно чекати на якісь певні гуманітарні коридори? Як це відбувається? Тому що про напругу і про те, що переїхати ту дорогу, коли ми бачимо автівки, які вони приїжджають на проукраїнську територію, на це просто страшно дивитися. Чи от такі обстріли відбуваються так само дорогою? Так, коли ми з родиною почали всерйоз задумуватися про виїзд, то ми якраз дуже сильно про це переживали, оскільки пам'ятали, як росіяни на своїх блокпостах просто розстрілювали цивільні машини. Таких випадків в Херсонській області вже було чимало. Дуже багато людей їдуть на свій страх і ризик, оскільки жодних зелених гуманітарних коридорів з Херсона або з лівобережжя Херсонської області до сьогодні не було взагалі. Людям доводиться виїжджати в прямому сенсі слова через лінію фронту, через театр бойових дій. Таких доріг декілька. Спочатку люди їхали через село Станіслав, і мені розповідали люди, що останні дні, коли росіяни ще пропускали через Станіслав, і люди їхали цією дорогою, то їм в прямому сенсі доводилося їхати по трупах людей, які мені дороги. Тобто це, як одна людина мені сказала, це був просто морг, просто неба. І от просто по цьому моргу доводилося просто їхати на величезній швидкості, просто щоб прорватися, просто щоб в тебе не влучили російські снаряди, бо вони обстрілювали тоді колони цивільних машин. Десь з кінця березня, орієнтовно з 27 березня, ця дорога перекрита, проїхати через Станіслав неможливо. Там навіть була дуже велика проблема з тим, щоб евакуювати жителів Станіслава та сусідніх населених пунктів, які потрапили якраз дуже в гарячу таку зону бойових дій. А десь з 2, з 3 квітня з'явився інший альтернативний маршрут. Через Снігурівку Миколаївської області, там людей в принципі пропускають. В деякі дні людям доводиться стояти перед російськими блокпостами по 6, по 8 годин, але більш-менш проїхати можливо. І я поки що, на щастя, я не чув про якісь випадки, про те, що там якісь трагічні історії траплялися. Люди проїжджають, і так їдуть вони на свій страх і ризик. Дорога дуже важка, але це єдина на сьогодні така можливість проїхати, вирватися з Херсонської області. Частина людей їде через Запоріжжя, через Запорізьку область, але там радше їдуть ті, хто ближче до Запорізької області, ці райони проїжджають, там свої складнощі, там теж доводиться їхати степовими дорогами по повному бездоріжжю. І там треба дуже добре знати дороги, їхати з якимись місцевими людьми, які їх добре знають. Там свої складнощі. Частина людей їдуть через тимчасово окупований Крим. Це переважно ті люди, які не мають взагалі транспорту і які готові заплатити дуже великі гроші приватним перевізникам, які домовляються з окупаційною владою і відкривають такі автобусні маршрути. І вже через Крим вони якимось чином вибираються в Грузію та в інші країни. Але це має величезні ризики,
я знаю випадки, коли людей там примушують підписувати документи, які потім виявляються документами про набуття статусу біженців на території Російської Федерації. Потім ці люди опиняються просто в пастці і їх не випускають за межі Росії. Тобто люди на свій страх і ризик обирають для себе такі маршрути, які вони можуть обрати. Якщо повернутися до ситуації в місті, то читала, що суттєво подорожчали продукти, не усього вистачає, немає ліків. Що, в принципі, з продовольством зараз? Зараз дедалі складніше стає проблема з продуктами в Херсонській області. В багатьох населених пунктах, в селах проблеми з продуктами з'явилися буквально з перших днів війни. Є села, де людям просто вже нема що їсти. В містах побільше або в містах, яких є такі ринки, то фермери привозять туди свою продукцію, більш-менш щось можна купити, але багато елементарних речей продуктів придбати неможливо. Дуже дорого стали молочні продукти, сметана 400 гривень, приміром, в Каховці, в Таврійську така ціна. Цукор дуже дорогий, гречка, крупи дуже дорогі. Хліб подорожчав, м'ясо подорожчало, ковбаса, сосиски продають, наприклад, 500 гривень за кілограми вище. Причому якість цієї продукції доволі сумнівна, оскільки продають ці продукти дуже часто в таких антисанітарних умовах. Заповнили наші прилавки і наші ринки продукти з Криму, завозять з Криму ці багато товарів, їх продають якісь сумнівні також люди, які так само наближені до місцевих колаборантів. Продають вони також і так звану російську гуманітарку, яку нібито окупаційна влада щедро намагається роздавати серед місцевих жителів, але вона потрапляє до якихось продавців, вони втрамо її продають. Дуже дорогі цигарки, дуже дорогі ліки. Ліки також завозять з Криму. Я знаю про те, що від Каховської мережі аптек Львівна російські окупанти вимагали здати цю аптеку для продажу російських ліків. Власник цієї мережі відмовився і у нього просто відібрали цю аптеку, і зараз там якісь інші люди продають якісь ліки, які завозяться з Криму. У людей відбирають майно, у людей відбирають бізнес, у тих людей, які не погоджуються на умови окупантів. Зараз дуже багато розмов про те, що наприкінці квітня, на початку травня може відбутися референдум про створення там так званої ХРН чи підприєднання до Криму. Що вам про це станом на сьогодні відомо? Що місцеві, можливо, про це говорять? Так, про це йдуть розмови. Буквально сьогодні мені розповідали про те, що в Новій Каховці людям місцеві росіяни, яких там дуже багато в Новій Каховці з перших днів війни, почали попереджати про те, щоб місцеві на початку травня вже готувалися до референдуму, приходили на цей референдум і погрожують людям, що ті, хто не прийде на цей референдум, то за ними буде просто приїжджати додому військова техніка і під примусом людей приводити на ці дільниці. І навіть погрожують людям розстрілом. Я не знаю, чи є це правдою, але можу припустити, що це дуже схоже на правду. Чому? Тому що місті Каховка, коли 1 квітня туди вже зайшла російська військова адміністрація, то
І коли вони збирали місцевих чиновників Каховської міської ради, то їх попереджали про те, що обов'язково беріть, відповідайте на телефонні дзвінки, коли ми вам будемо дзвонити. Якщо ви не будете відповідати, то за вами додому приїде військова техніка і вас під примусом ми привеземо. І так само вони розмовляли з директорами шкіл, погрожували відправити їх на підвал, якщо вони не погодяться з ними, з окупаційною владою співпрацювати. Тобто на цьому прикладі я можу припустити, що такі розмови справді ведуться з людьми, коли говорять і попереджають про можливий референдум. Тому у мене нема підстав не вірити в ці розмови. Бо з іншого боку, окупаційна влада, вона боїться відкрито, ще боїться відкрито комунікувати з людьми, про щось говорити, виступати з якимись такими заявами. Все більше цих заяв з'являється, все більше на пропагандистських російських телеканалах та телеграм-каналах з'являються відеосюжети, де вони вже не бояться говорити про якісь речі, але про якісь розпорядження їхні, про якісь вказівки, ну якось мало що відомо. Більше відомо з таких от розмов, з особистих розмов з людьми, з погроз і так далі. Дуже сподіваємося, що цей план росіян провалиться, бо Херсон – це Україна, Херсонщина – це Україна, і якомога швидше ця територія буде звільнена. Знаєте, минулого року мої друзі планували, що цього літа будуть подорожувати Херсонщиною, і планували дуже багато відвідати різних туристичних маршрутів. Я дуже сподіваюся, що цього року це стане можливим і стане реальністю. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що разом зі мною на відеозв'язку був Олег Батурін. Він журналіст із Херсонщини. Дякую вам, що були разом з нами по той бік екрану. Ще обов'язково побачимось.